Я лакец. Я дагестанец. Я чеченец, ингуш, русский, татарин, еврей, мордвин, осетин. Попри усі намагання Путіна бути з усіма одним народом, реалії у лапках найдуховнішій країні зовсім інші. Абдулмумін Гаджиев – журналіст. Займатися журналістикою в Росії може чоловік по-настоящему влюблений в своє діло. Тому атака на журналіста Гаджиева – це атака на всю російську журналістику. 12 вересня 2023 року Ростовський окружний військовий суд виніс вирок незалежному дагестанському журналісту Абдулмумину Гаджиєву. Релігійному журналісту газети «Чорновик» суд призначив 17 років ув'язнення за інтерв'ю з Абу Умаром Сасетлинським та приписали участь в екстремістській діяльності. Це теж завжди применялось в отношении нашей страны, а сейчас попытки, конечно, наиболее активные. У квітні 2019 року о 5 ранку в квартири до Абдулмумина Гаджиєва та ще двох підозрюваних – програміста Кемаля Тамбієва та юриста Абубакара Різванова – вломились правоохоронці з обшуками. А ви як взагалі оцінюєте моє нинішнє положення? Печально. Дуже печально. Так, насправді так. Спочатку їх звинуватили у спільній діяльності на ісламську державу Іраку та Леванту, а потім ще у двох терористичних організаціях. Цікаво, що усі троє познайомились лише у клітці суду. Я пам'ятаю, сидів на цьому судебному засіданні і думав, що взагалі відбувається. Взагалі справа Гаджиєва вздовж і впоперек вкрита дивними та неіснуючими доказами. То будинок, оформлений на нього під час арешту, то дивні спільники, з якими Абдулмумин навіть не знайомий, то терористичні організації, яких давно вже не існувало або ще не існувало. Судді незалежні підчиняються тільки Конституції Російської Федерації. Зробіть тут, пожалуйста, поправку. Кроме судей районных судов Дагестана, они подчиняются только оперативной информации ФСБ. Та попри усі спростовані слідством звинувачення, головною претензією до дагестанського журналіста були його релігійні статті. На думку ФСБшників, Гаджиєв схиляв людей до тероризму. Пусть Всевышний Аллах поможет нам по достоинству оценить эти дни, поможет нам выйти по их окончанию из них очищенными от грехов. Інтерв'ю з Абу Умаром Сасетлинським, в якому Гаджиєв начебто змушував людей жертвувати гроші дитячому фонду «Ансар», яка начебто напряму фінансує ісламську державу, стало останньою краплею. Насамперед, як збиралися передавати ці кошти? Ми зареєстрували фонд «Ансар». Усі опубліковані реквізити належать до нього, і ми діємо від його імені. Тобто загальна сума, яку ви повезли – 100 тисяч доларів. Так, і ми можемо надати на них повний звіт. Однак гроші на наші рахунки продовжують надходити, і ми, іншаллах, використаємо їх наступного разу. Та навіть перебуваючи у СІЗО, Гаджиєв не припинив своєї діяльності. Він продовжив писати не тільки про релігію, а й про жахливі історії своїх співкамерників. 29 днів тортур. Мужність там не допомагає. Сказав мені один ув'язнений, який пройшов через тортури з трумом. Над тобою знущаються доти, доки не зламають. Дагестанець перебував під постійним наглядом тюремщиків та відеокамер. Тому правоохоронці не розуміли, як його матеріали продовжують публікувати у газеті. Проте згодом Гаджиєв поділився своїм лайфхаком. Гаджиєв писав колонку для газети на половині аркушу зошита і ховав його в ручку, щільно загортаючи навколо пасти, сховавшись попередньо від відеокамер. Коли побачення добігало кінця, він, адвокат, йшов з моєю ручкою, я з його. Мою ручку він одразу заносив до редакції «Чорновика». Офіс газети знаходиться якраз поряд із будинком СІЗО, сказав Гаджиєв. Провини Гаджиєв не визнає, про що й наголосив у своєму останньому слові. Це справа було фейком від початку до кінця. Ми слухали слідчого, який об'яснив неправильне указання часу в десятках протоколів тим, що у нього цілий рік неправильно працювали часи. І це не філософія вот этого конкретного прокурора, і не філософія прокуратури як надзорного органу. Це філософія всієї правоохоронної системи країни. Власне, Кремлю все одно, хто ти – руський, лакець чи дагестанець. Якщо твої переконання різняться від путінських, шлях у тебе лише один –